Доброго дня! Мене звати Луміниця Петрівна, вчитель історії Грицаївської загальноосвітньої школи. Тема сьогоднішнього заняття – Галицько-Волинська держава, монгольська навала. Сьогодні будемо працювати за наступним планом. Об'єднання Галицького та Волинського князівств, розбудова Галицько-Волинської держави в 1238-1264 роках, монгольська навала на південно-західній землі Русі, Королівство Руське за нащадків Данила Романовича і останнє питання – культура і духовність. Основними датами до сьогоднішньої теми є 1199 рік – утворення Галицько-Волинської держави, 1223 рік – битва біля річки Калка, 1238-1264 роки – правління Данила Романовича Галицького, 1240 рік – захоплення Києва монголами, 1245 рік – битва біля міста Ярослав, 1245 рік – поїздка Данила Романовича в Золоту Орду і 1253 рік – коронування Данила Романовича. Основними історичними діячами цієї теми є Роман Мстиславич, Данило Романович, Лев Данилович, Юрій І Львович, Юрій ІІ Болеслав. Основні терміни – Золотоординське ярмо або Золотоординське іго. Це система економічної, політичної і військової залежності від Золотої Орди, встановлена на підкорених монголами руських землях. Басхак – урядовець хана Золотої Орди, який за його дорученням здійснював облік населення і збирання данини на підкорених монголами руських землях. І третій термін – ярлик, писальний документ, який видавався підлеглим руським князям, ханам Золотої Орди на велике або удільне князювання в період золотоординського панування на Русі. Політичний розвиток Галицько-Волинського князівства має таку періодизацію. Перший період – 1199-1205 роки утворення та становлення об'єднаного Галицько-Волинського князівства за Романом Мстиславичем. Другий – 1205-1238 роки – тимчасовий розпад Галицько-Волинського князівства, посилення боротьби за бояр за владу, боротьба за відновлення, єдності. Третій період – 1238-1264 роки – відновлення єдності і піднесення Галицько-Волинського князівства за Данила Галицького, протистояння з монголо-татарами. 1264-1340 роки – розвиток Галицько-Волинської держави за наступників Данила Галицького, поступово політичне ослаблення і занепад держави. Отже, перший період – утворення та становлення об'єднаного Галицько-Волинського князівства за Романа Мстиславича. Галичина розташована у східних передгір'ях Карпат, у верхів'ях річок Дністер і Прут. На схід від Галичини розташувалась Волинь з її розлогими та лісистими долинами. У X столітті за правління Володимира Великого землі Галичини та Волині заселені білими хорватами, дулібами, тиверцями, уличами увійшли до складу Київської Русі. Обидві ці землі мали дуже вдале розташування, недосяжне для нападів кочівників зі степу. Ці землі були густо заселені, а їхні міста стояли на важливих торгівельних шляхах із Заходу. Крім того, у Галичині містилися значні родовища солі, важливого товару, яким забезпечувалася вся Київська Русь. Що ж до політичного життя, то розвиток обидвох цих князівств мали істотні відмінності. У Галичині, на відміну від Волині, існував великий вплив на управління князівством свавільних, багатих і могутніх бояр. Формування Галицького князівства розпочалося у другій половині XI століття. Після смерті Ярослава Мудрого в Галичині формувалася династія, родоначальником якої став онук Ярослава – Ростислав Володимирович. Сини Ростислава – Рюрик, Володар, Василько – зміцнили незалежність Галичини, приборкали боярства і дали відсіч угорському і польському королям, які зазіхали на ці землі. Спираючись на успіхи попередників, син Володимира Володимирко у 1144 році об'єднав Галицькі землі в одне князівство з центром у Галичі. Найбільшої могутності Галицьке князівство досягло за часів правління сина Володимирка Ярослава Осмомисла 1153-1187 роки. Літописець приписує йому такі слова: «Високо сидиш ти на своїм золотокованім престолі». Волинська ж земля мала традиційні зв'язки з Києвом. За часів Ярославича
родичів, київські князі бажали їм своєї подчиною і не бажали віддавати їх спадкове володіння будь-якій князівській лінії. У нас до цього, до середини 12 століття, Волинь не мала власної династії князів. Вона або безпосередньо управлялась із Києва, або ж на Волинському престолі сиділи київські ставленики. Окремо князівську династію на Волині започаткував онук Володимира Мономаха, Ізяслав Мстиславич, який князював у Володимирі. За консолідацію і зміцнення Волинського князівства боролися його сини Мстислав Ізяславич, а також його наступник Роман Мстиславич, який у 1199 році об'єднав Галицьку і Волинську землі в єдине князівство. Після об'єднання Роман Мстиславич вів рішучу боротьбу з галицьким боярством. У 1203 році Роман установив владу над Київською землею, Переяславщиною та підкорив чернігівських князів. Ходив походами проти половців, Угорщини, Польщі, Литви. Переможні походи помітно підвищили авторитет Романа Мстиславича на Русі. Літописець приписує йому і називає його самодерцем сія Русі. Літописець приписує йому ще й такі слова. Він покинувся був на поганок, як той лев, сердитий же був, як та рись, і губив, як той крокодил, і переходив землю, як той орел, а хоробрий був, як той тур, бо він ревно наслідував предка свого Мономаха. У 1204 році папа Римський Інокентій III запропонував Роману королівську корону в обмін на прийняття князем католицизму. Але в 1205 році він загинув під час сутички з військом краківського князя Лешка Білого у Завихвості. Заслугою Романа Мстиславича було об'єднання Галицького і Волинського князівств в єдиний політичний центр, який поступово став спадкоємцем занепадаючого Києва, продовжувачем традицій і новань Київської Русі. Серед причин виникнення та піднесення Галицько-Волинської держави ми можемо підкреслити наступні. Перше, вдале географічне розташування на перехресті важливих торговельних шляхів, важку доступність для набігів кочівників. Віддаленість від Києва послаблювала залежність від центральної влади. Необхідність об'єднання зусиль Галицького і Волинського князівств для боротьби з агресією сусідніх Польщі та Угорщини, а пізніше монгольської навали і наступу хрестоносців. Об'єднавча політика князів Романа Мстиславича і Данила Романовича Галицького. І не останню роль відіграла існування багатих родовищ солі, сприяла розвитку торгівлі та економічному зростанню цих земель. Наступним періодом у нашій колонізації є 1205-1238 роки. Тимчасовий розпад Галицько-Волинського князівства. Отже, після загибелі Романа Мстиславича розпочався тривалий період міжусобних воєн та іноземного втручання у справи галицьких і волинських земель. Галицькі бояри, які виступали проти об'єднання Галицької і Волинської землі в єдине князівство, прогнали малолітніх синів Романа, Данила і Василька, від імені яких правила вдова князя Анна, що спиралась на підтримку Волинського боярства. Під час панування Галицького боярства князівство опинилося в безладі. Навіть відбувся єдиний випадок на Русі, коли князем був проголошений боярин Владислав Корнільчич у 1212 році. Цим негайно скористалися поляки та угорці, які намагалися оволодіти Галичиною і Волинню. У 1219 році галичани запросили на престол новгородського князя Мстислава Удатного і за його допомогою вигнали угорців. На Волині боротьбу проти поляків розгорнули брати Данило і Василько. Коли вони підросли, то одержали батькову фотчину – Володимир, 1215 рік. Утвердившись на Волині, Данило Романович розпочав боротьбу за Галичину, яку зміг повернути лише в 1238 році, де остаточно утвердився у 1245 році після перемоги під Ярославом над угорсько-польсько-боярською коаліцією. Драматичний шлях Данила Романовича до влади загартував його характер. Вів боротьбу з феодальними міжусобицями, викликаними прагненнями Галицько-Боярської верхівки та Чернігово-Сіверського і Київського князів не допустити зміцнення влади Данила Романовича і брата Василька в Галицько-Волинському князівстві. Опирався Данило Галицький на підтримку дрібних і середніх служивих феодалів та міщан, зацікавлених у зміцненні княжої влади. Приборкавши бояр, князь забезпечив собі підтримку серед селян та міщанства. Докладав великих зусиль
для посилення боєздатності князівства. Було реорганізовано військо, сформовано піхоту з селян, переозброєно кіноту. До речі, удар важкоозброєної кіноти, як правило, монголи не витримували. Укріплено старі міста, збудовані нові, Холм, Львів. Переніс столицю з Галича, місто боярських заколотів, до Холма. Одночасно з цим Данило Галицький був змушений вести боротьбу з тевтонськими лицарями Доброжинського ордену, які загрожували його володіння із північного заходу. Навесні 1238 року він розгромив рицарів-хрестоносців під Дорогочином і зупинив їх просування на українські землі. Данило також розпочав боротьбу за приєднання до своїх володінь Києва. Його суперником виступав чернігівський князь Михайло Всеволодович. Спершу долі посміхалися Михайлу Чернігівському, який у 1236 році зібрав під своєю зверхністю всі українські землі за винятком Волині. Наприкінці 30-х років 13-го століття у боротьбу втрутилась третя сила – монголо-татари, які в 1239-му захопили Переяслав і Чернігів. Данило негайно скористався з цього і в 1240 році підкорив Київ. Після цього Галицько-Волинське князівство стало загальноукраїнською державою. Монголи не дали Данилові часу для оборони на Дніпрі, і того ж 1240 року Батий почав генеральний наступ і оволодів Києвом, обороною якої керував воєвода Дмитро. Данило Галицького в період монгольської навали в князівстві не було. Він перебував у Польщі та Угорщині, де намагався схилити місцевих правителів до створення антимонгольського військового союзу. В 1241 році Батий продовжив похід на захід через Галицько-Волинську землю, долаючи опір, монголи оволоділи майже всіма основними містами князівства. Коли війська Батия рушили в Угорщину, Данило повернувся на рідну землю, його чекали згарища, руїни, значні людські втрати. У 1242 році Батий вивів війська з Європи, заснувавши в понизі Волги державу Золоту Орду. Данило Галицький в 1245 році змушений був визнати зверхність хана Золотої Орди, отримавши ярлик на володіння, але не склав зброї, спрямувавши зусилля на створення антиординської коаліції. Розробляючи плани організації хрестового походу проти Орди, Данило звернувся до ідеї церковної унії. Проте ця ідея наштовхнулася на опір православної ієрархії. Данило все ж таки погодився на тимчасову зверхність папи над православною церквою і у 1253 році був коронований у Дорогочині послами Інокентія IV королівською короною. На жаль, сподівання на допомогу католицького заходу не справдилися. Тоді Данило виступив сам. У 1254-1255 роках він завдав пораз ханському намістнику Куренці, але у 1259 році змушений був капітулювати перед темником Бурундаєм, погодившись на знищення найбільших укріплень. Антимонгольська політика Данила Галицького зазнала краху. Він не зміг досягти звільнення своєї держави від підпорядкування Золотій Орді. Данило Романович Галицький помер у 1264 році і був похований в Холмі. Діючи в надзвичайних обставинах, перший український король відстояв свою державу і перед нащадками, які забезпечили існування Галицько-Волинської держави до середини 14 століття. В середині 13 століття відбулася одна з найтрагічніших подій вітчизняної історії – монгольська навала. Перша битва з монголами відбулася у Приазові на річці Калка 31 травня 1223 року. Об'єднані полки руських князів та половців зазнали нищівної поразки через відсутність єдиного командування та неузгодженість дій. З першої кривавої зустрічі з монголами ні Київ, ні інші князівства не зробили потрібних висновків, щоб рятувати свою землю. Знову монгол-татари з'явились на руських землях у 1239 році під проводом хана Батия. Взимку 1239 році вони вторглися на Переяславське князівство. Восени 1239 року завоювали Чернігівське князівство, а в грудні 1240 року вони напали на Київ. Кияни під керівництвом воєводи Дмитра протягом 6 тижнів мужньо чинили опір, але його було зламано.
Останні захисники міста загинули під уламками Десятинної церкви. Наступного 1241 року монголи рушили на Галицько-Волинську землю. Загони спустошили Польщу, Угорщину, Трансильванію, Словаччину, Чехію. Народи цих країн, як і русичі, чинили запеклий опір завойовникам. 1242 рік Батий припинив похід на захід і повернув свої війська в понизя Волги і утворили там свою державу Золоту Орду. Русь і народи Центральної Європи своїм героїчним опором урятували Західну Європу від монгольської навали. Наслідки навали були катастрофічними для руських князівств. Із 74 міст колишньої Київської Русі 49 було розорено, 14 вже більше не піднялися з руїн, 15 із часом перетворилися на села. У перші 50 років монгольського панування не було побудовано жодного нового міста, а кам'яне будівництво лише через 100 років досягло до монгольського рівня. Занепав ряд ремісничих спеціальностей. Було втрачено секрети виробництва ювелірних виробів, і деякі райони знелюдніли, скоротились посівні площі, занепала торгівля. Але, незважаючи на такі наслідки, навала не зупинила розвитку розорених земель. Поступово населення відродило міста і господарства. Після розгрому монгольських військ на Синіх водах у 1362 році українські землі були звільнені від їх панування. Четвертий період Галицько-Волинської держави – його розвиток за наступників Данила Романовича. Після смерті князя Данила в 1264 році за правління його наступників почався поступовий занепад Галицько-Волинського князівства. За правління синів Данила – Шварно, Лева і Мстислава – князівство при формальному збереженні єдності фактично розпалося на три частини. Галицько-Волинські князі, визнаючи формальну залежність від Золотої Орди, фактично вели самостійну зовнішню політику. Вони підтримували міцні зв'язки з Тевтонським орденом та Литвою і таким чином відстоювали свою незалежність від зазіхань Польщі та Угорщини, контактували з Австрією, Німеччиною, Польщею, Угорщиною. Єдність Галицько-Волинської держави відновлювалася за правління наступника Лева, князя Юрія I Львовича. Скориставшись ослабленням Золотої Орди, він зміцнив свою владу. Юрій І, як і його дід, прийняв королівську корону і став називатися королем Русі. Значним досягненням Юрія І Львовича було утвердження Константинопольським патріархом Галицької мітрополії у 1303 році. Вона стала не лише символом державного суверенітету князівства, а й сприяла зміцненню його незалежності. Наступником Юрія І стали його сини Андрій та Лев ІІ, 1315-1323 роки. Вони поділили державу на сфери впливу, але правили спільно, і тому її розпаду не відбулося. Князі проводили активну зовнішню політику. У цей час активізується експансія Литви на землі князівства, унаслідок чого було втрачено Дорогочинську і Берестейську землі. Андрій та Лев ІІ налагодили союзницькі відносини з Польщею і Тевтонським орденом, які мали антилітовську спрямованість. Боротьба з Ордою закінчилася для князів трагічно. У битві з військами хана Узбека в 1323 році вони загинули, правда, існує ще одна версія загибелі князів у боротьбі з поляками. Унаслідок цього пряма лінія династії Романовичів припинилася, що призвело до посилення політичного впливу Галицького боярства, зростання чвар і усобиць, активізація втручання сусідніх держав. Майже два роки Галицько-Волинська держава залишалася без правителя, і лише в 1325 році внаслідок компромісу між боярством, Польщею, Угорщиною, Литвою та Золотою Ордою новим правителем було обрано племінника Андрія та Лева ІІ, 14-річного мазовецького князя Юрія ІІ Болеслава. 1325-1340 роки. Новий князь не став маріонеткою бояр і намагався проводити самостійну політику. Проте доба могутності Галицько-Волинської держави залишалася в минулому і розпочався її занепад. Юрій ІІ Болеслав лояльно ставився до католицизму та його поширення на землях князівства, сприяв переселенню поляків і німців у свої володіння. Невдоволення народу політикою Юрія ІІ дало підставу місцевому боярству для активних насильницьких дій, унаслідок чого князя в 1340 році було отруєно.
Після цього зберегти єдність Галицько-Волинської держави вже не вдалося. За короткий час Галицько-Волинську державу було поділено між Литвою і Польщею. До Литви відійшла Волинь, до Польщі – Галичина, Молдавське князівство ж захопило Буковину. Наступне питання нашої теми – культура Галицько-Волинської держави. Що стосується культури Галицько-Волинського князівства, то вона є складовою частиною культури Русі. При тому вона відчутно відрізняється від культури інших земель, маючи власні самобутні риси та оригінальність. Навіть після монголо-татарської навали упродовж століття Галицько-Волинська Русь не відставала в своєму культурному розвитку від сусідніх держав, а в ряді випадків стала батьківщиною творчих імпульсів, що збагатили всю тогочасну східноєвропейську культуру. Культура Галицько-Волинського князівства була відкритою для впливів західної і східної культур, але при цьому вона не втрачала свою східнослов'янську специфіку. Великий вплив на культуру регіону мала православна церква, яка, попри політичні негаразди, зберігала основні культурні традиції. Культура Галицько-Волинського князівства стала однією з складових формування української культури. Незважаючи на те, що риси культури Галицької і Волинської земель мають відмінності, розвиток їх відбувався одночасно, і процеси були тотожні. Щодо освіти. Для потреб держави і для поширення та утвердження християнської віри були потрібні грамотні і освічені люди. Освіта в Галицьких та Волинських землях продовжувала традиції Київської Русі. При церквах, особливо при монастирях, існували школи. До них приймали хлопчиків 7 років. Пройшовши курс навчання, вони йшли писарчуками до княжої канцелярії, ставали священниками або продовжували справу батьків. Поширеним було і навчання на дому, особливо для дітей бояр, що мешкали у заміських садибах. Існували в Галицькій і Волинській землях і бібліотеки при монастирях і княжих палатах, де можна було поглибити свої знання. Є відомості про велику книгозбірню князя Володимира Васильковича, як писав про нього літописець. Був він книжник і філософ, якого не було у всій землі і по ньому не буде. Знайдені предмети для письма – бронзові та кістяні писала для писання на воскових таблицях. Археологи знайшли їх у Звенигородці, Перемжі, Галичі. Написи на стінах церков, на бересті, на речах, зброї та знарядях праці. Всі ці предмети засвідчують, що серед ремісників, купців, бояр, дружинків була поширена грамотність. Збереглися і пергаментні грамоти князів. Про значне поширення освіти, принаймні, серед заможних кіл населення Галицько-Волинського князівства опосередковано свідчать пам'ятки давньориської писемності 12-14 століття. Література і літописання. До нашого часу не збереглися пам'ятки світської літератури Галицько-Волинської Русі, хоча в їх існуванні важко сумніватися. Літописання у Галицько-Волинському князівстві мало свої особливості. Одні дослідники вважають, що воно було продовженням традицій київських літописів, інші ж стверджують, що тут існувала зовсім інша традиція написання окремих повістей своєрідних світських житій князя, які згодом були об'єднані в єдиний твір. Найранішою літописною пам'яткою краю є повість про осліплення Василька, написана невідомим автором у 1097 році. У ній розповідається про трагічну долю теребовлянського князя Василька Ростиславича, якого осліпив волинський князь. Деякі дослідники цей твір відносять до світської літератури. Найяскравішою пам'яткою літописання Галицько-Волинського князівства є Галицько-Волинський літопис. Його особливістю є те, що він спочатку був літературним твором без поділу на літа. Хронологію в нього поставили з уходом переписувачі, але з великими помилками. Окрім художньої самобутності, вирізняється своїм глибоким змістом. Літописці, яких за думкою вчених було не менше 5, уміло передають риси епохи, деталі неспокійного часу. Літопис складається з двох основних і різних за обсягом і характером частин. Літопис Данила Галицького оповідає про події 1205-1258 років і Волинського літопису 1258-1290 років. Літопис створений з окремих повістей, що були об'єднані пізніше складачами. Центральною частиною твору є життя Данила Галицького. Літопис дає широку картину подій і в сусідніх землях – Угорщині, Польщі, Литві, інших російських князівств.
Відомості літопису дають змогу в основному відтворити події у Мазовецькому князівстві та Литві цього періоду. Волинська частина літопису відзначається особливо високими літературними достоїнствами, емоційністю і ліризмом викладу. Тут багато уваги приділено розвитку культури на землях в Галичині і Волині. Ідейно літопис був спрямований проти боярського свавілля. Літопис є також цінним джерелом для вивчення давньоукраїнської мови, адже в ньому багато характерних для неї слів, зворотів, прислівів. Архітектура. Наявність мурованих будівель є вагомим свідченням розвитку того чи іншого регіону. Галицькі та Волинські міста багаті на муровані споруди, храми, князівські палаци, укріплені двори бояр. Спочатку мурованими були лише храми і князівські палати. Перші муровані храми в Галичині та Волині з'являються досить рано, з кінця 9-го, початку 10-го століття, що було зумовлено впливом чеської архітектури. Але, на жаль, переважна більшість цих храмів кінця 9-го, 13-го століття назавжди втрачена. До нас дійшли лише окремі рештки. У 12-му, 13-му століттях сформувалися Волинська і Галицька архітектурні школи. Серед збережених часом монументальних споруд є Успенський собор у Володимирі-Волинському. Він збудований у 1160 році за наказом князя Мстислава Ізяславича, майстрані з Києва. Ця шестистопна однокупольна будівля має простий, але водночас дуже величний вигляд. Його сучасник – Успенський собор у Галичі, збудований Ярославом Осмомислом у 1157 році, дійшов до нас у руїнах. Це був чотиристопний однокупольний храм, оточений галереями і прикрашений білокам'яною різьбою. Він є яскравим виразником Галицької архітектурної школи, яка багато запозичувала з романського стилю, поширеного в Європі. У Галичі будували не з цегли, а з місцевого каменю, використовуючи різні породи алебастру і вапняку. На території міста археологами знайдено близько 30 кам'яних будівель. До особливостей галицької архітектури належить також спосіб облицювання стін керамічними рельєфними плитками із зображенням грифонів, орлів, воїнів з рослинними і геометричними орнаментами. Неподалік давнього Галичу до наших днів зберігся храм Святого Пантелеймона 12-13 століття, який теж є яскравим представником Галицької архітектурної школи. У 13 столітті у Галицько-Волинському князівстві велося активне будівництво міст і фортець. Так, на Волині поряд з Холмом були збудовані укріплені міста Данилів, Крем'янець, Угровськ, в Галичині Ярослав, Сяни. Всі вони мали оборонні споруди, які навіть не могли здолати монголо-татари з їх облоговою технікою. У 14 столітті розгорнулося вже будівництво кам'яних замків, серед яких першим був замок у Луцьку, почалося будівництво наприкінці 13 століття. Образотворче мистецтво. Живопису належала провідна роль у мистецькій культурі Галицько-Волинського князівства. Вона представлена монументальним живописом, фресками та іконами. Фресковий живопис продовжував київські традиції. Нині були розписані провідні храми Волині і Галича, проте не набув значного поширення. З останньої чверті 12 століття будуються храми, в яких не було фресок, зокрема собор у Луцьку. У той же час фрески знаходять широке поширення у княжих палатах. Існують літописні свідчення, що нині були розмальовані палати Ярослава Осмомисла. Всі вони носили світські мотиви. У 13-му, на початку 14-го століття, на Волині ведеться інтенсивне храмове будівництво, що супроводжується відновленням традицій створення фресок, але нині вкривають лише вівтарну частину храмів. Проте до наших днів майже не збереглося значних фрагментів фресок за винятком розпису Бірменського собору у Львові, який датується 14-15 століттям. При оформленні храмів на Галичині та Волині наголос робився на іконах, які утворювали цілі ансамблі. Ікони, що мали поширення у Галичині та Волині, мали візантійське чи київське походження. Згодом на Волині і Галичині постали власні школи іконопису. Розквіт її припадає на другу половину 13-14 століття. Особливістю іконопису цього періоду є те, що він розвивався без жорсткого контролю з боку церкви чи влади. Митці відповідно намагалися віднайти виражені сюжети, іноді порушуючи канони.
Зображення на іконах мають легку об'ємність, що суттєво їх різнить від візантійських зразків. Найстаршою іконою, що збереглася в Галичині, є фрагмент візантійської ікони «Монологія» кінець 12-го, початок 13-го століття. Вона була знайдена в 1930 році в церкві Святого Миколая, колом Старого Самбора, але до науковців потрапили лише в 1983 році. На ній зображені фігури святих підкреслено видовжених пропорцій з малими головами. Одяг святих зображений у темних тонах. Серед них виділяється великомучених Георгій. До найкращих зразків Галицько-Волинського живопису цього періоду належить чудотворна ікона Волинської Богоматері Богородиця Одгітрія з Покровської церкви в Луцьку, початок 14 століття. Вона вражає глядача особливою суворістю образів Богоматері і дитяти Ісуса, якої не було в іконах попереднього періоду. Свідченням проникнення елементів народного мистецтва є сорочка Ісуса, що прикрашена вишитими квіточками. У Львівському музеї українського мистецтва зберігається одна з перлин галицького іконопису – Юрій Змієборець з села Станилі поблизу Дроговича. Її автор був талановитим майстром композиції та колориту. Він зумів поєднати відчуття загальної гармонійної врівноваженості з ритмічним рухом – форму і спорту. Відомі інші пам'ятки галицького живопису 14 століття, яким притаманні висока майстерність живописців, виразна індивідуальність, поєднання візантійських традицій давньоруської спадщини і струмення місцевого народного мистецтва. Надзвичайно популярними були ікони з зображенням Святого Миколая та святих мучеників Дмитрія, Фрола і Лавра, Бориса та Гліба. Мистецтво Галицько-Волинського князівства представлене також і книжною мініатюрою, розквіт якої припадає на 13 століття. Нечисленні збережені мініатюри рукописів належать виключно до високопрофесійних зразків. Найдавніший збережений ілюстрований рукопис галицько-волинської традиції є Добрилове Євангеліє 1164 року, в якому містяться чотири мініатюри з сидячими євангелістами на тлі обладнання книгописної майстерні. Архієрейський служебник з Перемишля, початок 13 століття, прикрашений трьома мініатюрами, збереглися дві – святих Василія Великого, Івана Златоуста та Григорія Богослова. Як і попередні мініатюри, образи є видовженими з малими головами згідно з канонами візантійського мистецтва. Але переважна більшість збережених рукописів має значно скромніше оздоблення у вигляді заставок, кінцівок, ініціалів, організації аркушів, орнаментації. Отже, давайте підсумуємо і з'ясуємо історичне значення Галицько-Волинської держави. Друга велика держава після Київської Русі, яка продовжувала її культурні традиції. Зберегла від завоювання і асиміляції південну і західну гілки східних слов'ян. Сприяла їх консолідації та усвідомленню власної самобутності. Стала новим після занепаду Київської Русі центром політичного та економічного життя, який забезпечував високий розвиток українських земель. Упродовж століття після монгольської навали забезпечувала наступність і безперервність розвитку державницьких традицій на українських землях. Своїми зв'язками з Центральною та Західною Європою сприяла долученню до західної культури українських земель, одночасно зберігаючи власну культурну традицію, що мала значний візантійський вплив. Роль Галицько-Волинського князівства надзвичайно велика. Після занепаду Києва саме Галицько-Волинське князівство ціле століття утверджувало державну організацію на українських землях, ставши спадкоємцем Київської Русі. У роки найвищого піднесення воно охоплювало близько 90% української території, охороняло Україну від поневолення та асиміляції з боку Литви, Угорщини, Польщі, Золотої Орди, які зазіхали на благодатні українські землі. Галицько-Волинське князівство відкрило широкий шлях західноєвропейським культурним впливам на Україну, зберігаючи при цьому кращі традиції української національної культури. Отже, ми познайомилися з темою заняття, а тепер я хочу вам запропонувати декілька тестів ЗНО з цієї теми за попередні роки.
Дякую за увагу, бажаю успіхів!